Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Отже, начебто, готується Майдан 3 з цілю повалення президента. Пише українка Олена Кудренко, звертаючись до народу та Зеленського. Перше, якщо це справді збирається зробити Росія, то мені дивні її чергові наміри наступити на ті ж самі граблі. Сутність майдану як явище росіяни, так і не зрозуміли. Він не був проти президентів, він був за євроінтеграцію. Він не готувався та не інспірував. Вся заздалегідь він не керувався і не може керуватися кимось зовні, бо тоді це буде жалюгідна. Копія майдану, яка не принесе бажаних комусь результатів. Він має завжди вищі масштабніші ідеї ніж повалення якогось тимчасового лідера, обраного на певний проміжок часу в Україні. Карло, друге. Якщо це йде з офісу президента, то вони там, попри зазначене мною в попередньому пункті, цим підкреслюють головне. Вони не були на майдані, вони не відстоювали європейське майбутнє України. Вони не дали собі ради, щоб зрозуміти сенси Майдану. Третє жодна з. Цих сторін, що росіяни, що зелені чомусь не розуміють, що майдани робляться активними людьми. Активні люди майданівці в більшості свої зеленського не обирали, і заради такої маленької жалюгідної цілі, сумнівними результатами, які заявлені витрачати свої ресурси не будуть. Хто вийде майданити за покликом серця? 73%? три не смішно. Ті, кому заплатять за імітацію майдану, не зможуть відповісти на базові питання. Навіщо, заради чого? Що далі? Як далі? По пунктах, які пропозиції? Четверте цінність президента, особливо цього рівня Розвитку та компетентності наразі в сьогоднішній Україні менша ніж цінність професійного генерала. Якщо наша армія втратить головнокомандувача, проблем у нас буде набагато більше. Зрештою, знову цирк. В той же час депутат Ар'єв пише: наші два майдани мали два етапи: причина і трігер. Причиною обидва рази була спроба влади переорієнтувати Україну на Москву. Трігером або спусковим гачком у 2004-му стала груба фальсифікація виборів. У 2013-му жорстоке побиття студентів на майдані Незалежності, ані Кастру. Тематика ані штучні процеси ніколи до майданів не призводили. Натомість Росія постійно заявляла про руку Вашингтона, Брюсселя, Лондона, кого там ще. Такий там тип мислення, таке ставлення до прояву вільних людей до свободи. Заява Зеленського про інспірований РФ Майдан 3 напередодні 10-ї річниці революції гідності є свідченням, повного нерозуміння українців і цілком російського мислення, хоч і при антиросійській риториці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.